Михайло Коцюбинський, інтермеццо. Присвячую Кононівським полям. Дієві особи. Моя утома, ниви у червні, Сонце, Три білих вівчарки, Зозуля, Жайворонки, Залізна рука города, Людське горе. Лишилось тільки ще спакуватись. Це було одно з тих нещасленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма чи те треба, мале чи велике, вагу має те, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною вже керує. Фактично стаєш невільником всього моногоголового звіра, хоч на час увільнитись від нього, забути, спочити. Я утомився. Бо життя безупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег, не тільки власне, а й чуже. А врешті хіба я знаю, де кінчається власне життя, а починається чуже? Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна й двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутись з людиною. Я не можу бути самотнім. Признаюсь, Заздрю планетам, вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі, тоді як я на своїй скрізь і завжди зустрічаю людину. Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право, ти скрізь, се ти одягла землю в камінь залізо, се ти через вікна будинків, тисячі чорних ротів вічно дихаєш смородом. Ти вбечуєш святу тишу землі з креготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю заздрості, злості, як звірина. Скрізь я стрічаю твій погляд, твої очі цікаві, жадні, влазять у мене, і сама ти в твоїй розмаїтості кольорів і форм застрягаєш в моїй зіниці. Я не можу розминутись з тобою, я не можу бути самотнім. Ти йдеш поруч зо мною, ти влазиш всередину в мене, ти кидаєш у моє серце, як до власного сховку, свої страждання і свої болі, розбиті надії, і свою розпач, свою жорстокість і звірячі інстинкти, весь жах, весь бруд свого існування, яке тобі діло, що ти мене мучиш? Ти хочеш бути моїм паном, хочеш взяти мене, мої руки, мій розум, мою волю і моє серце, ти хочеш висать мене всю мою кров, як той вампір, і ти все робиш. Я живу не так, як хочу. А як ти мені кажеш твоїх незліченних треба у безконечних мусиш? Я утомився. Мене втомили люди, мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оці створіння, кричать, метушаться і смітять, повідчиняти вікна, провітріть оселю, викинуть разом із сміттям і тих, що смітять. Нехай увійдуть у хату чистота і спокій. Хто дасть мені утіху бути самотнім? Смерть, сон, як я чекав їх часом. А коли приходив той прекрасний брат смерті і брав мене до себе, люди й там чигали на мене. Вони сплітали своє існування з моїм в химерну сітку, намагались налити мої вуха та моє серце тим, чим самі були повні. Слухай-но, слухай, ти й тут несеш до мене свої страждання, своє мерзенство. Моє серце не може більше вмістити. Воно повне ущерть, дай мені спокій. Так було по ночах, а вдень я здригався, коли чув за собою тінь від людини і з огидою слухав ревучі потоки людського життя, що мчали назустріч, як дикі коні з усіх городських вулиць. Поїзд летів повний людського гаму. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла в мені, чи розтулить рука свої залізні пальці, чи пустить мене, невже я вирвусь від цього зойку та увійду в безлюдні зелені простори, вони замкнуться за мною, і надаремне клацати буде кістками залізна рука, і буде навколо в мені тиша. А коли все оте осталось так просто і непомітно, я не почув тиші. Її глушили чужі голоси, дрібні, непотрібні слова, як тріски й солома на весняних потоках. Одна знайома дама п'ятнадцять літ слабувала на серце, трах тарах тах трах тарах тах Дивізія наша стояла тоді, трах тарах тах Ви куди йдете? Прошу білети, трах тарах тах трах тарах тах Якийсь зелений хаос крутився круг мене і хапав бричку за всі колеса. А неба тут було так багато, що очі тонули в нім, як в морі, та шукали, за що б зачепитись, і були безпомічні. Врешті ми вдома. Білі стіни будинку вертають мені притомність. Як тільки бричка вкотилась на широкий зелений двір, закувала зозуля. Тоді я раптом почув велику тишу. Вона виповняла весь двір, таїлась в деревах, залягла по глибоких блакитних просторах. Так було тихо. Що мені соромно стало калатання власного серця. Десять чорних кімнат, налитих пітьмою по самі вінця, вони облягають мою кімнату, я зачиняю двері, наче боюся, що світло лампи витече все крізь шпари. От я і сам, на округині душі, тихо й безлюдно, а однак я щось там чую, поза своєю стіною, воно мені заважає, що там? Я чую твердість і форму затоплених на дні чорної пітьми меблів і скрип по мосту під їх вагою. Ну що ж, стійте собі на місці, спочивайте спокійно. Я не хочу про вас думати, я краще ляжу. Погашу лампу і сам потону у чорній пітьмі. Може, і я обернусь тоді у бездушний предмет, який нічого не почуває, ніщо. Так добре було б стати нічим, безгласним, непорушним спокоєм. Однак там за моєю стіною щось є. Я не знаю, що, коли б отак увійти в темні кімнати і черкнуть сірником, як все скочило б раптом на своє місце, стільці, канапи, вікна і навіть карнизи. Хто знає, може, б око моє встигло зловити образ людей, блідих, невиразних. Як з гобеленів, всіх тих, що лишили свої обличчя в дзеркалах, свої голоси по шпарах і закамарках, форми в м'яких волосяних матрацах меблів, а тіні по стінах, хто знає, що робиться там, де людина не може бачити. Ну, от, які дурниці. Ти хотів тиші й безлюддя, і тепер маєш. Хитаєш головою, не віриш у безлюддя. Хіба я що знаю? Хіба я знаю? Хіба я можу бути впевненим, що не відхиляться двері, отак трошки, з легким скрипінням і з невідомої темряви, такої глибокої та безконечної не почнуть виходити люди? Всі ті, що складали в моє серце, як до власного сховку, свої надії, гнів і страждання або криваво жорстокість звіра. Всі ті, що я не можу розминутись із ними, що мене утомили. Що ж дивного в тім, коли вони ще раз прийдуть? От я вже їх бачу. Баба, -ба. як вас багато. Це ви, що з вас витекла кров в маленьку дірку від солдатської кульки, а це ви, сухі препарати, вас завивали у білі мішки, гойдали на мотузках в повітрях, а потім складали в погано прикриті ями, звідки вас вигрібали собаки. Ви дивитесь на мене з докором і ваша правда. Знаєте, я раз читав, як вас повішали цілих дванадцять, цілих дванадцять і позіхнув. А другий раз звістку про ряд білих мішків заїв стиглою сливою. Так взяв, знаєте, в пальці чудову сочисту сливу і почув в роті приємний солодкий смак. Ви бачите, я навіть не червонію, лице моє біле, як і у вас, бо жах висмоктов з мене всю кров. Я не маю вже краплі гарячої крові і для тих живих мертвяків, серед яких ви йдете, як кривава мара. Приходьте, проходьте, я утомився. А люди йдуть. За одним, другий, третій, і так без кінця вороги й друзі, близькі й сторонні, і всі кричать у мої вуха криком свого життя або своєї смерті, і всі лишають на душі моїй сліди своїх підошов. Затолю вуха, замкну свою душу і буду кричати: тут вхід невільний. Розплющую очі і раптом бачу у вікнах глибоке небо і віти берези, кує Зозуля. Б'є молоточком у кришталевий великий дзвін, Ку-ку, ку-ку. і сіє тишу по травах. Уявляється раптом зелений двір, він вже поглинув мою кімнату. Я скакую з ліжка і гукаю у вікно до зозулі. ку-ку, добрий день. Ах, як всього багато. Неба, сонця, веселої зелені, біжу на подвір'я, а там брящать залізні цепи і люто гвалтують собаки. Великі, білі вівчарки, наче ведмеді, скачуть на задніх лапах і скаче на них довга кудлата вовна. Підходжу ближче. Ну, чого ти, собако, як тебе звать? Ну, годі, оверко, не чує, не бачить. Скачуть червоні очі, скаче широкий лоб і білі хутряні ногавиці. Рветься й не може, вискочить зовсім з зуба та лють з глибокої пащі і лиш підкида копицею вовни. Ну, чого ж ти, оверко? Чого горять твої червоні очі і стоплюють у вогні разом страх і зненависть? Я не ворог тобі і тебе не боюсь. Ти можеш найбільше видерти шматок мого тіла або вточити крові з моєї литки. Ах, яка се дрібниця, яка це дрібниця, коли б ти знав, ну цить же собако цить. Правда, я розумію, ланцюг, може ти більше на нього сердити, аніж на мене. То через нього твої передні лапи мусять хапати повітря, то він душить за горло і вганяє назад у нього твою вогняну злість. Почекай трошки зараз будеш на волі. Що то тоді ти мені зробиш? «Ну, стій же спокійно, не шамочись, поки скинуть з тебе ланцюг. А тепер гайда. Куди ж ти, куди, од дурна псина, очі заплющила, голову в бік взяла разом ногами і без пам'яті мчиться на осліп. Рве пазурами траву, відкидає від себе і летять навздогін, за нею, збиті на задку кудли. Ну, а я ж як? забула? Тепер, у кружка, ще раз отак. У, благородна псина, тобі воля дорожча, ніж задоволена злість. Тим часом мені рекомендують паву, поважну матрону і її другого сина. Це старший Трепов, тоді як оверко, чистий сангвінік, і на все накидається осліп, наче перед червоними очима вічно висить у нього рожевий туман. Трепов солідний, розважний. Він зовсім солідно, обдумано, наче перекусить вам горло, і в його сильних ногах, що стануть на ваші груди, буде багато самоповаги. Навіть коли він спокійно лежить і вичісує бліг з рожевого живота, пильнують підрізані вуха, дума широкий лоб і так солідне звисає мокрий язик зі клистої пащі. Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом, безконечні стежки, скриті інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять та й котять зелені хвилі і хлюпають ними аж в краї неба. Я тепер маю окремий світ. Він, наче перлова скойка, стулилась краями дві половинки. Одна зелена, друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину, а я там ходжу і шукаю спокою. Йду. Невідступно за мною летить хмарка дрібненьких мушок. Можу подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтягли чорні дихаючі крила ворони. І від того синіше небо, чорніші крила. На небі сонце серед я більше нікого йду, гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шов колосистої хвилі, вітер набива мені вуха шматками згуків, покошланим шумом, такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволоті вівса. Йду далі, киплять. Тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти, а там ячмінь хилиться, і че з тонких вусів, зелений серпанок. йду далі. Все тче, хвилює серпанок, стежки зміяться глибоко в житті, їх око не бачить, сама ловить нога. Волочки дивляться в небо, вони хотіли бути як небо, і стали, як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий, безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги, і йду далі, усе пшениця і пшениця. Коли ж цьому край буде? Біжить за вітром, немов табун лисиць і блищать на сонці хвилясті хребти, а я все йду. Самотній на землі, як сонце на небі, і так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря йде через мене кудись у безвість. Врешті стаю. Мене спиняє біла піна гречок, запашна, легка, наче збита крилами бджіл, просто під ноги лягла співуча арфа й гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того безупинного, як текуча вода, пересипання зерна, і повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього І назад вертає відбитий від себе блиск. Раптом все гасне, вмирає, здригаюсь. Що таке? Звідки? Тінь? Невже хтось третій? Ні, тільки хмаринка. Одна хвилинка темного горя, і вмить усміхнулась направо, усміхнулась наліво, і золоте поле махнуло крилами аж до країв синього неба. Наче захотіло злетіти, тоді тільки передо мною встала його безмежність, тепла, жива, непереможна міць. Вівса, пшениці, ячмені, все зіллялось в одну могутню хвилю. Вона все топить, все забирає в полон. Молода сила тремтить і поривав з кожної жилки стебла, клекотить в сонцях надія і те велике жадання, що його звати плодючість. Я тільки тепер побачив село. Нужденну кубку солом'яних стріх. воно ледве помітне. Його обняли і задушили зелені руки, що простяглися під самі хати. Воно заплуталось в ниві, як в павутинні мушка. Що значить для тої сили оті хатки? Нічого. Зіллються над ними зелені хвилі і поглинуть. Що значить для них людина? Нічого. Он вона вийшла в поле дрібна біленька цятка і потопла у нім. Вона кричить, співає, робить рух, німа безвладність, просторів, все це ковтнула і знов нічого. Навіть сліди людини затерті й закриті, поле сховало стежки й дороги. Воно лиш котить та й котить зелені хвилі і хлюпає ними аж в краї неба. Над всім панує тільки ритмічний стриманий шум, спокійний, певний у собі, як живчик вічності, як крила тих вітряків, що чорніють над полем, байдужно й безупинно роблять в повітрі круг, немов говорять: так добре, так буде вічно, так буде вічно. Навіки вічні, навіки вічні. Пізно я повертався додому, приходив обвіяний духом полів, свіжий, як дика квітка. В складках своєї одежі приносив запах полів, мов старозавітній, і сав. Спокійний самотній сідав десь на ганку порожнього дому і дивився, як будувалась ніч, як вона ставила легкі колони. Заплітала сіткою тіни, Сувала й підносила вгору непевні тремтячі стіни, а коли все це змінялось і темніло, склепляла над ними зоряну баню. Тепер я можу спокійно спати. Твої міцні стіни стануть між мною і цілим світом. На добраніч ніч І тобі, зозуле. Я знаю, завтра, з ранішнім сонцем влетить до мене в хату твоє жіноче контральто. Ку-ку, ку-ку, і зразу дасть мені настрій привіт твій, моя найближча приятелько. Трепов, оверко, пава, чотири пальці у рот, і дикий степовий свист біжать, як троє білих ведмедів. Може, вони мене роздеруть, а може, приймуть запросини в поле. Хо-хо, той оверко, не може без штук, стрибає, наче дурне теля, і скоса наводить червоне око. Трепов гордо несе свою вовну і ставить ноги, наче білі колони, його підрізані вуха стрижуть, пава вступає поважно, меланхолійно хитає задом і отстає. А я йду за ними, і мені видно легке гайдання всіх трьох крислатих хребтів, м'яких, вовнистих і звіряче сильних. Їм трохи не до вподоби, здається, занадто гаряче сьогодні сонце, яке робить із них такі яскраві плями, але я, повний приязні до сонця, і йду просто на нього, лице в лице, повернутись до нього спиною, крий Боже, яка невдячність? Я дуже щасливий, що зустрічаюсь з ним тут, на просторі, де ніхто не затулить його обличчя, і кажу до нього Сонце. Я тобі вдячний, ти сієш у мою душу золотий засів, хто знає, що вийде з того насіння. Може, вогні? Ти дороге для мене, я п'ю тебе сонце, твій теплий, цілющий напій п'ю, як дитина молоко з материних грудей, так само теплих і дорогих, навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію від нього. Я тебе люблю. Бо слухай: з тьми невідомого з'явився я на світ, і перший віддих, і перший рух мій в темряві материнього лона. І досі той морок наді мною панує, всі ночі, половину мого життя, стоїть він між мною й тобою. Його слуги, хмари, гори, темниці закривають тебе від мене. І всі троє ми знаємо добре, що неминуче настане час, коли я, як сіль у воді, розпущусь в нім на віки. Ти тільки гість в житті моїм, сонце, бажаний гість, і коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю останній промінь на хмарах, продовжую тебе у вогні, в лампі, у феєрверках, збираю з квіток, сміху, дитину, з очей коханої. Коли ж ти гаснеш і тікаєш від мене, творю твою подобу, даю наймення їй ідеал і ховаю у серці. І він мені світить. Дивись же на мене, сонце, і засмали мою душу, як засмалило тіло, щоб вона була недоступна для комариного жала. Я себе ловлю, що до сонця звертаюся, як до живої істоти. Невже це значить, що мені вже бракує товариства людей? Ми йдемо серед поля, три білих вівчарки і я. Тихий шепіт пливе перед нами, дихання молодих колосків збирається в блакитну пару. Десь збоку, вогко під підпадьомкує перепел, бренькнула в житі срібна струна цвіркуна, повітря тремтить від спеки і в срібні мареві танцюють далекі тополі, широко, гарно, спокійно. Собакам душно, лягли на межі, як три купиці вовни. Звісили з ротів язики і носять боками з коротким свистом. Я сів біля них. Всі тільки дихаєм. Тихо. Час зупинився, чи лини? може, пора. Ліниво всі встали, ліниво ступаємо з ноги на ногу і несемо обережно додому спокій. Йдемо по чорний пар. Тепло дихнуло в лице пухка чорна рілля, повна спокою й надії. Вітаю! Спочивай тихо під сонцем, ти така ж втомлена земле, як я, я теж пустив свою душу під чорний пар. Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. В городах земля одягнена в камінь залізо і недоступна. Тут я став близький до неї. Свіжими ранками я перший будив сонну ще воду криниці. Коли порожнє відро плескалось денцем об її груди, вона ухала гучно з просоння у глибині і ліниво вливалась у нього. Потім тремтіла сиза на сонці. Я пив її свіжу, холодну, ще повну снів і хлюпав нею собі в лице. Після того було молоко, білий пахучий напій пінився у склянці, і, прикладаючи його до уст, я знав, що то вливається у мене м'яка, як дитячі кучері, вика, на якій тільки ще вчора цілими роями сиділи фіолетові метелики цвіту. Я п'ю екстракт луки. Або той чорний разовий хліб, який так гарно по сільськи пахне. Він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий вовнистий звір, і вигинає хребет, а крайниви стоять вітряки, наче пастки на нього, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я все це бачу, і прості, безпосередні мої стосунки з землею. Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами і партіями земля належить до мене. Вона моя. Всю її велику, розкішну, створену вже, всю я вміщаю в собі. Там я творю її наново, вдруге, і тоді, здається мені, що ще більше права маю на неї. Коли лежиш в полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосу тишу полів, то помічаєш, що в ній щось є не земне, а небесне. Щось, наче свердлить там небо, наче стружи метал, а вниз спадають тільки дрібні просіяні згуки, ниви шумлять навколо і заважають. Жену від себе голоси поля, і тоді на мене, як дощ, спадають небесні. Тоді пізнаю, це жай, воронки, це вони невидимі кидають з неба на поле свою свердлячу пісню, дзвінку металеву й капризну, так що вухо ловить і не може зловити її переливів. Може, співає, може, сміється, а може, зайшлось від плачу. Чи не краще сісти тихенько і заплющити очі? Я так і зроблю сідаю. Круг мене темно. Блискають тільки гострі колючі згуки, і дрібно сиплеться регіт на металеву дошку, як шріт, хочу спіймати, записати у пам'яті, і не виходить. От, от, здається, тю і тю і ті. Ні, зовсім не так. Трі три неподібно. Як вони оте роблять, цікаво я знати? Б'ють зубами в золото сонця, грають на його проміннях, наче на струнах, сіють пісню на дрібне сито і засівають нею поля, розплющую очі. Тепер я певний, що з того посіву зійшла срібна сітка вівсів, гнеться й блищить, мов шабля, довговусий ячмінь, плеве текуча вода пшениці. А згори сипли та й сипли, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердлить крицю, плаче, голосить, і сіє регіт на дрібне сито. Он зірвався один яскравий згук і впав між ними червоним куколем. Я вже більше нічого не годен слухати. Та пісня має у собі щось отруйне, будить жадобу. Чим більше слухаєш, тим більше хочеться чути. Чим більше ловиш, тим трудніше зловити. Тепер я бігаю в поле і годинами слухаю, як в небі співають хори, грають цілі оркестри. Вночі прокидаюсь, сідаю на ліжко і напружено слухаю як щось свердлить мій мозок, лоскоче серце і тремтить біля вуга чимсь і Тю-тюй -тю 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 -тю. зовсім не так. Цікаво я знати, як вони оте роблять, врешті-таки підгледю. Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем, тріпала крильцями на місці, напружено, часто й важко тягнула вгору невидиму струну від землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала, тоді, скінчивши, Падала тихо вниз, натягала другу з неба на землю, єднала небо з землею в голосну арфу і грала на струнах симфонію поля. Це було прекрасно. Так протікали дні мого інтермеццо, серед безлюддя, тиші і чистоти, і благословен я був між золотим сонцем і зеленою землею, благословен був спокій моєї душі, з під старої сторінки життя визирала нова й чиста. І невже я хотів би знати, що там записано буде? Не затремтів би більше тінню людини, і не жахнув від думки, що, може, горе людське десь причаїлось і чигає на мене. Коли таке станеться чудо, то це буде ваша заслуга, зелені ниви з шовковим шумом і твоя зозуле, твоє журливе куку спливало, як сльози по плакучій березі, і змивало мою тому. Ми таки стрілись на ниві. І мовчки стояли хвилину я і людина. То був звичайний мужик. Не знаю, яким я йому здався, але крізь нього я раптом побачив купу чорних солом'яних стріг, затертих нивами, дівчат у хмарі пилу, що вертають з чужої роботи, брудних негарних з обвислими грудьми, кістлявими спинами, блідих жінок у чорних подертих запасках, що схилилися, як тіні над коноплями. Пранцюватих дітей в суміш з голодними псами, все на що дивився і чого, наче не бачив. Він був для мене, наче паличка держера, що викликає раптом з мертвої тиші цілу хуртовину згуків. Я не тікав. Навпаки, ми навіть почали розмову, наче давні знайомі. Він говорив про речі, повні жаху для мене, так просто й спокійно, як жайворонок, кидав на поле пісню. А я стояв та й слухав, і щось тремтіло в мені. Ага, людське горе. Ти таке ловиш мене, і я не тікаю. Вже натяглися ослаблені струни, вже чуже горе може грати на них. Говори, говори. Що говорити усім зеленім морі він має тільки краплину, до кого прийшла гарячка, та подушила діти, тому ще легше. На іншого зглянеться Бог, а в нього аж п'ять ротів, як вітряків, щось треба кинуть до жорна. П'ятеро діток голодних чомусь не забрала гарячка. Говори, говори. Люди хотіли голіруч землю узяти, а тепер мають хто їсть сиру, хто копає її в Сибіру. Йому ще нічого, рік лупив воші в тюрмі, а тепер, раз на тиждень, становий б'є йому морду. Раз на тиждень б'ють людину в лице. Говори, говори. Як тільки неділя люди до церкви, а він на явку до станового, а все-таки менша образа, як для інших. Боїться слово сказати був тобі приятель і однодумець, а тепер, може, продає тебе нишком. Відірвиш слово, як шматок серця, а він кине його собакам. Найближча людина готова продати. Говори, говори. Ходиш між людьми, як між вовками, одно стережешся, скрізь насторожені вуха, скрізь простягнені руки. Бідний в убогого тягне сорочку із плоту. сусід сусіда, батько у сина, між людьми, як між вовками. Говори, говори людей їдять пранці, нужда, горілка, а вони в темноті жеруть один одного. Як нам світить ще сонце, і не погасне, як можемо жити? Говори. Говори, розпечи гнівом небесну баню, покрий її хмарами твого горя, щоб були блискавка й грім, освіжи небо і землю, погаси сонце і засвіти друге на небі, говори, говори, покірливо дав я себе забрати, і поки залізо тряслось та лящало, я ще раз востаннє вбирав у себе спокій рівнини, синю дрімоту далеких просторів. Прощайте, ниви, котіть собі шум свій на позолочених сонцем хребтах, може, комусь він здасться, так як мені. І ти, зозули, з вершечка Березе, ти теж строїла струни моєї душі, вони ослабли, пошарпані грубими пучками, а тепер натягуються знову. Чуєте? Ось вони бренькнули навіть. Прощайте. Йду поміж люди, душа готова, струни тугі, наладжені, вона вже грає. Вересень 1908 року.